Мене хлопці попросили звернутися до вас по допомогу в тому плані, що були з нами двоє хлопців, які потім перейшли в інші підрозділи. На жаль, вони загинули. І от їм уже півтора року, їхнім родинам, їхні частини не видають документи. А без цих документів родини не можуть оформити ні статус сім'ї загиблого, ні отримати компенсацію на поховання. Я готовий вашим колегам передати всі дані, тому що ми вже зверталися в Офіс Президента. Офіс Президента переслав на Міністерство оборони. Ні відповіді, ні привіта. Взагалі таке відчуття, що забили на родини цих побратимів. Ми тут кожен день чуємо високі слова, як шанують загиблих героїв. А коли починаєш з реальними життєвими історіями стикатися, таке відчуття, що їх просто забули. Тому я дуже прошу 1+1 підключитися до цієї ситуації. Костянтина, а давайте уточнимо, які документи не видають? Документи, які можуть засвідчити, що людина загинула по виконанні бойового завдання? Про це йдеться? Так, довідка про безпосередню участь в бойових діях. Без цієї довідки родина не може оформити статус член сім'ї загиблого захисника України. А це безпосередня командира відповідальність? Безпосереднього командира, який давав це бойове розпорядження? Є купа відповідальних осіб в кожній частині, яка видає такі документи. А ви можете ще раз назвати номер частини і, можливо, ви знаєте прізвище людей, які цю довідку не видають і затримують? Я вашим колегам передам всю інформацію по цим хлопцям і контактні дані їхніх родин. Вони вам безпосередньо нададуть всю переписку з усіма органами влади. Але ви ж розумієте, що ви такий майданчик публічний не до кінця використовуєте, коли не хочете назвати конкретні імена, які так поводяться з родинами загиблих героїв. Тому якщо ви можете назвати, називайте. Ну, я скажу тільки підрозділи, це 54-та, 53-та механізовані бригади, куди перейшли наші хлопці з нашого підрозділу воювати. А безпосередні імена виконавців не можу назвати, тому що вони можуть змінюватися. Дякую. Безпосередньо в цих підрозділах.